Налаштування рівнів складності в симуляторі Freerider. Заходимо у Custom Setting. Тут є 4 сетапи поетапового ускладнення керування дроном. Перший найпростіший, останній найскладніший. Переключаючи сетапи, ви бачите зміну параметрів керування дроном. Сетап номер 1. Ми можемо побачити, як веде себе дрон. Він повільний, він не різкий, що дає змогу відпрацювати базові елементи. В сетапі 2, 3 і 4 дрон себе поводить набагато чутливіше і різкіше. Ми це можемо зараз побачити в сетапі номер 4, снепі 3, як поводить себе дрон.